Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про інфаркт міокарда, чим він небезпечний і як знизити ризик інфаркту. Інфаркт міокарда – це некроз тканин серця. Він з'являється, коли з якихось причин кров перестає надходити до серцевого м'яза. Через нестачу кисню ділянки серця починають відмирати. Найчастіше причиною стає звуження артерій, що живлять серце. Наприклад, через холестеринові бляшки такий стан називають ішемічною хворобою. Ішемічна хвороба трансформувалася в інфаркт. Іноді не потрібно ніяких провокуючих факторів. Достатньо прокинутися і стати з ліжка, щоб бляшка розірвалася і утворений тромб заблокував кровоносну судину. При стресі або незвичному фізичному навантаженні цей ризик зростає. При найменшій підозрі на інфаркт треба негайно дзвонити в швидку допомогу. Допомога повинна бути надана протягом максимум 1-2 годин, інакше наслідки інфаркту можуть стати незворотними, а ризик смерті істотно зросте. Тому важливо знати, як виглядають симптоми інфаркту. Відчуття нестачі повітря, як при нападі астми, задишка, при тому, що фізичного навантаження немає, слабкість, раптове запаморочення, помутніння свідомості, прискорене нерівномірне серцебиття і холод. Симптоми інфаркту можуть бути різними. У когось їх багато і вони виражені яскраво. Хтось, навпроти, відчуває лише незначний біль у грудях і слабкість, але чим більше у вас симптомів, тим вищий ризик того, що це дійсно серцевий напад. Перша допомога при нападі. Розстібніть одяг, який заважає дихати, відкрийте квартирку або іншим способом забезпечте прилив свіжого повітря. Дайте потерпілому нітрогліцерин, якщо раніше він був прописаний лікарем, і суворо дотримуйтесь інструкції. Дайте аспірин, по-перше, він знеболює, по-друге, препарат розріджує кров. Розкажіть лікарям, що приїхали, коли почався напад, якими симптомами супроводжувався, і чи приймалися таблетки і в якій кількості. Що робити до приїзду швидкої, якщо інфаркт у вас? Зателефонуйте в швидку і приляжте по можливості, прийміть ліки нітрогліцерин і аспірин, якщо вони поруч, і ви відчуваєте в них потребу. Далі чекайте лікарів. Що робити, якщо людина непритомна? В цьому випадку до приїзду швидкої перевірте, чи є у постраждалого пульс і чи дихає він. Якщо пульсу і дихання немає, необхідно почати серцево-легеневу реанімацію. Як же ж зменшити ризик інфаркту, у тому числі повторного серцевого нападу? Найчастіше трапляється напад у чоловіків старше 45 і жінок старше 55 років. У групі ризику також ті, у кого в сім'ї вже були випадки інфаркту. На жаль, з цими факторами ризику боротися неможливо. Але що потрібно робити, щоб зменшити ймовірність інфаркту? Постарайтеся кинути курити, відмовтеся від алкоголю, більше рухайтеся, проводьте якнайменше часу сидячи, стежте за своїм тиском, контролюйте рівень холестерину, стежте за вагою. Так, це нудні рецепти профілактики, але інші не працюють, а чарівної таблетки від інфаркту немає. Все у ваших руках і серце теж. Підписуйтесь на канал, будьте здорові і не хворійте.